Ось і проминуло світло свято Воскресіння Господня. Напередодні свята у випусках новин ми розповідали, як до нього готувалися і діти, і дорослі. Відсвяткували Великдень і у дитячому будинку змішаного типу. На Великдень настоятель Миколаївського храму отець Богдан завітав разом із вихованцями воскресної школи до дитячого будинку. Повчально-розважальні вистави на тему Святого Воскресіння. Пісні, вірші для дітей та для їх вихователів вони влаштували справжнє свято. Сонце пляшете і грає. Бог всю тварь благословляет, от земли до небес все поет. Христос воскрес! Після того, як вихованці дитячого будинку із задоволенням святкували за учасником концерту, отець Богдан щиро привітав діточок із світлим святом та побажав бути добрими, щирими, милосердними, небайдужими до інших людей, поважати один одного. А потім подарував дітям справжнє солодке свято. Паски, печиво, цукерки роздали дітям вихованці воскресної школи. Тож діти дійсно не тільки відчули таке чудове свято, як Воскресіння Господнє, а й дізналися про нього багато цікавого та повчального. Працівники дитячого будинку дуже вдячні за це свято. Воспитанники і сотрудники дитячого дому дуже благодарні батюшці за поздравлення. З радістю будемо чекати його ще раз в гості. Поздравляємо з праздником, желаємо всього самого хорошого, здоров'я. І чому що? Тож дуже добре, що таке найсвітліше та найрадісніше свято наповнюється не тільки традиційний пасхальний кошик, а й серця дітей радістю і любов'ю.